У Харкові план перехоплення. Правоохоронці переслідували водія вантажного таксі, який збив поліцейського. У капрала поліції перелом руки. Постраждалий конвойний. Повертаючись із колонії, його машина зламалася. Зважаючи на це, капрал увімкнув аварійні сигнали та вийшов з салону. У цей момент його і зачепило вантажне таксі. Зупинятися водій фургона не став і одразу ж був оголошений у розшук. Поліція перекрила усі виїзди з міста, тож таксиста затримали вже за 2 години. Чоловіку 33 роки. Відомо, що він був на підпитку. Був проведений тест на його стан, алкогольне оп'яніння прибором Драйгер, який показав 1,15 проміля.